Згідно з законом України про свободу пересування і вибір місця проживання, кожен громадянин України чи іноземець, який постійно або тимчасово мешкає на її території, повинен обов'язково зареєструвати своє місце проживання. А зараз в Україні діють нові норми прописки і виписки. Тож, куди звертатись, у який термін і чи можна взагалі жити без прописки? Відповіді у правилах реєстрації. Раніше пропискою і випискою займався паспортний стіл Державної міграційної служби України. Тепер же ці повноваження у містах перейшли до органів місцевого самоврядування і центрів надання адміністративних послуг. В сільській місцевості функції покладені на виконавчі органи сільських та селищних рад. У районах, де відсутні такі органи, обов'язки з реєстрації громадян виконує сільський голова. Згідно зі змінами у законодавстві, людині, яка знялась з реєстрації, дається місяць, щоб прописатись за новою адресою. Раніше цей термін становив всього 10 днів. Прописка також може відбуватись одночасно з випискою за умови вчасного надання всіх потрібних документів. При поданні документів на прописку-випуску з квартири через Центр надання адмінпослуг датою реєстрації місця проживання за новою адресою є день отримання органом усіх потрібних документів. Таким чином терміни реєстрації через ЦНАП можуть різнитись, але не перевищувати 30 днів. За порушення терміну несвоєчасну реєстрацію передбачена адмінвідповідальність. Процедура виписки і прописки призовників та військовозобов'язаних містить необхідність зняття з обліку у військкоматі та взяття на облік за новою адресою у термін не пізніше 7 днів. Щодо прописки дітей, які досягли 14 років, то для них діють ті ж правила, що і для дорослих. Змінити реєстрацію 14-літнього підлітка без його згоди і присутності неможливо. А от щодо прописки малолітніх дітей, то тут є деякі відмінності. Реєстрація дітей до 14 років може бути здійснена виключно за місцем проживання одного з батьків. У випадку, якщо батько і мати прописані за різними адресами, то реєстрація дитини з одним з батьків проводиться з письмової згоди другого. Згода не потрібна, якщо місце проживання дитини визначає суд. Зверніть увагу, з 2020 року дитина молодша 14 років може бути прописана через інтернет за допомогою веб-порталу Держпослуг «Дія». А от для прописки немовляти надається 3 місяці з дня його народження. І зараз, до речі, ця процедура суттєво спрощена. Документи на прописку новонародженого можуть надаватися батьками через РАХС під час реєстрації дитини, через органи соцзахисту при оформленні допомоги. А також у великих містах України прописати немовля можна в онлайн-режимі. Через електронний сервіс «Е-малятко». Чи можна в Україні жити без реєстрації? Відповідь проста. Відповідальність за проживання без реєстрації передбачена статтею 197 Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою попередження. Штраф за несвоєчасну реєстрацію чи її відсутність у дорослих і дітей накладається лише у випадку повторного скоєння правопорушення. Якщо дитина ніде не прописана, відповідальність несуть батьки. Таким чином, жити без прописки в Україні можна, але це незаконно і є адміністративним правопорушенням. А от відсутність прописки у призовника викликає велику кількість проблем і призводить до порушення військового обліку і може, до речі, каратись кримінальною відповідальністю. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Харківські Звісті.